Заходи на підтримку ЗСУ стали вже традиційними для Мукачева. Благодійний концерт «З Україною в серці» зібрав повний зал глядачів. На окремому місці – скринька для донатів. Організатори кажуть, за внески від присутніх будуть придбані дрони та необхідне обладнання для наших захисників. У нас є дуже цікаві виконавці, цікаві колективи, які люди їх знають, когось не знають, більш нові. Є дуже гарний бандурист, який приїхав з Дрогобича, ведуча буде музикознавець зі Стрия. Тобто професійні музиканти в основному, є аматори трошки, але такі різна публіка, різна команда в нас, але дуже гарна програма, ми такі зробили і поезія, і музика, і гумор. Тобто буде така цікава, різноманітна програма, і мета нашого концерту – це допомогти нашим захисникам, збираємо на ЗСУ кошти і будемо максимально своє мистецтво донести до людей, щоб зробити свою справу. Концертну програму представили артисти різного жанру. Тут і гумористичні постановки, і бандура, і струнний оркестр, і вокал. Старі фотографії на стіні розклади. Я дізнався, що бандура – то досить такий непопулярний інструмент, така ноу-хау, і вирішив сюди приїхати. Я вже тут бував, на фестивалях вина вашого, а сьогодні вирішив завітати, зацікавитись, і тут дуже круто, дуже гарно, ваше чудове місто, надзвичайно гарне, класні люди тут. І тому сьогодні буде досить цікавий вечір. Починаючи з 24 лютого, вирішив їздити Україною з благодійними концертами, допомагав різним військовим бригадам. Волонтерська діяльність і допомога ЗСУ – це наша справа, тому що в часі війни ми повинні допомагати один одному, тому що ми розуміємо, яка в нас ситуація в нашій країні, і кожен своїми зусиллями працює на своєму фронті. Волонтерська діяльність і допомога ЗСУ – це наша справа, тому що в часі війни ми повинні допомагати один одному, тому що ми розуміємо, яка в нас ситуація в нашій країні, і кожен своїми зусиллями працює на своєму фронті. Я з радістю відгукнулася на пропозицію своєї давньої подруги, своєї колеги, музикознавиці, композитора Мар'яни Лиховит, яка вирішила організувати вдруге благодійний концерт. І я не могла відмовити, не могла залишитися осторонь, оскільки ця тема є дуже актуальною зараз. І підтримати наших хлопців, які на передовій тримають небо на своїх плечах, це є зараз дуже важливо, найважливіша проблема. І я зрозуміла, що таким чином я зможу внести свою маленьку лепту в перемогу. Концерт відбувся на базі Центру громадськості та національних культур. Заходи на підтримку ЗСУ тут організовують досить часто. Кажуть, відкриті до співпраці з усіма, хто долучається до допомоги захисникам. Сьогоднішня подія вже стає традиційною. Це благодійні концерти на підтримку Збройних сил України, котрі здійснюються з допомогою Центру громадськості та професійних музикантів міста Мукачева. Пропозиція була їхня, ми її підтримали. Кількість артистів, які приймають участь в цьому благодійному концерті, постійно збільшується. Так само, як і кількість глядачів у залі. Як бачите, сьогодні зал переповнений. На благодійному вечорі «З Україною в серці» вдалося зібрати 7100 гривень. Кошти будуть передані на закупівлю дронів для наших захисників.